Ось так не зовсім дружелюбно Безхатченко зустрічає соцпрацівників та фельдшерку міського центру соціальної допомоги, які пропонують їм свою поміч. З приходом холодів бездомним не солодко. До пошуків їжі додається й проблема з пошуком теплого нічлігу. Руку допомоги простягає соціальний патруль. Це пан Віктор. Він мешкає на вулиці вже кілька років. Як став Безхатченком, не розповідає. Але каже, нинішнє життя йому до вподоби. Нічого змінювати не планує. В карман не лізу. Я ніколи не краду. Я тут сиджу. Знаєте, мені люди дають там. Той гривні, той 50 копійок, той 5 рублів. Знаєте, я за що живу, так. Щотижня соцпатруль у супроводі дільничого виїжджає в рейди. Безпритульним пропонують прийти в міський центр соціальної допомоги, де можна помитися, переночувати і отримати меддопомогу. Вдається поговорити з кількома десятками безпритульних. Однак за допомогою до центру звертаються одиниці. Більшість з них не має документів. Ми допомагаємо в восстановлении документов, даем им рекомендации, даем направления. Если необходимо, где-то крайне сложные ситуации, социальный работник выезжает с ними. Пані Оксана – фельдшерка соціального центру. Додає, найголовніша перепона до повернення безпритульних до нормального життя – це алкоголь, наркотики та відсутність бажання щось змінювати. Дуже тяжело говорити кого-то з вулиці прийти. Всі бояться. Всі бояться, того, що це буде якесь рабство, що це будуть якісь фізичні воздействия на них. Может, люди прошли через такое, ну, учитывая, что это городская программа, это городской центр, это все на уровне, это все оплачиваемо бюджетом города, поэтому у нас это все только для блага людей. Якщо ви знаєте людей, яким потрібна допомога, звертайтеся до міського центру соціальної допомоги за телефоном 056 785 64 63. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».